Я готова долучати до нашого ефіру військового експерта Андрій Крамаров. З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Велика Британія поставила Україні крилаті ракети Storm Shadow з дальністю до 300 кілометрів. Про це повідомляє CNN. То що, Кримському мосту приготуватися? Дивіться, справді була перша публікація Washington Post з тим, що Україні планується передати. Сьогодні CNN з своїми посиланням на свої джерела в Британському міністерстві оборони та в Пентагоні сказало, що нібито вони вже знаходяться в Україні. Будемо, звичайно, що очікувати на якнайшвидше ефективніше застосування. Є зброєю дуже ефективною. Хотілося б таку цікаву ремарку сказати щодо її дальності. Дивіться, ті ракети Storm Shadow, які знаходяться на озброєнні Збройних сил Великої Британії, вони мають дальність до 560 кілометрів. 300 кілометрів ця ракета, це ракета Storm Shadow або Scalp-EG. Scalp-EG – це найменування, тому що французьких військових силах, в британських Storm Shadow. Це одна і та ж ракета, яка просто має різне найменування. Це спільна розробка європейського ракетного консорцію MABD, до якого входять Британія, Франція, Німеччина, Італія. Так от, ці ракети, вони на озброєнні Франції та Великої Британії мають дальність до 560 кілометрів. Дальність до 300 кілометрів, відповідно до міжнародних договорів про нерозповсюдження ракет середньої дальності, поставлялися наприкінці 90-х, початку нульових в Об'єднані Арабські Емірати, мала назву Black Shaheen, і мала дальність дійсно там до 300 кілометрів, 290-300 кілометрів. Ми не знаємо, яка модифікація була надана Україні. Ракета є надзвичайно новим взагалі типом озброєння, який в розпорядженні Збройних сил України на даний момент не було. Є сучасною крилатою ракетою, яка має 5 паралельно працюючих способів навігації. Це GPS-навігація, це інерційна класична система за рахунок електронних гіроскопів, плюс системи Терпром-Терком, які дозволяють супутнику скеровувати з командного пункту цю ракету в обхід сил протиповітряної оборони ворога, ефективно її запускати по навіть доволі крутому, доволі перемінчастому ландшафту місцевості з такими великими різкими перепадами висот. При цьому йти на висоті в 30-40 метрів, встановлюючи пастки та, скажімо, радіоелектронні перешкоди для роботи системи ППО супротивника, плюс інтегрована при її розробці цієї ракети система «Стелс» активно застосовується в фюзеляжі, саме в корпусі ракети, матеріали, які значно знижують її коефіцієнт розсіювання, відповідно, відбиття в радіолокаційних засобах. Ця ракета дозволяє нам навіть в її модифікації до 300 кілометрів взяти під вогневий контроль всю тимчасово окуповану територію України. Основним завданням для цих ракет є знищення добре укріплених броньованих там або підземних бункерів чи складів з озброєнням противника, тому що вона має тандемну бойову частину. Відповідно, спочатку вона фізично просто, що називається, пробиває великий шар чи слой бетону, цього залізобетону. Після того в ній з певною затримкою, яка виставляється, програмується заздалегідь, детонує основна бойова частина, активно застосовувалася для знищення командних штабів, а також лідерів Ісламської держави 2015-16 рік в конфлікті в Сирії. Проявила себе надзвичайно ефективною. Дійсно, такого озброєння ще в нас не було. І сподіваємося на те, що воно буде дуже ефективно застосовуватись. Відповідно, зараз для нашого ворога
якщо у нас є таке озброєння в достатній кількості, стоїть дуже гарне питання, тому що на жодного місця на території тимчасово окупованій Україні нема для безпечного розміщення командних штабів, причому це не такого там оперативно-тактичного, а вже такого стратегічного рівня, плюс великих складів з озброєнням. Тобто от ми знаємо, що ворог дещо змінював свою логістику після звільнення нами Херсона, і від, скажімо, розтягував на відстань більше 70 кілометрів для того, щоб ми не могли вражати по ним нашими ракетними системами залпового вогню «Хаймерс», «Марс-2». А тепер вони мають оце все просто прибрати з території України, тому що воно є не просто, ну, і в зоні нашого враження, плюс у нас є дійсно ефективний засіб для знищення як їхніх генералів, там полковників, так і великих складів з озброєнням, які є, плюс логістичні вузли на території України, які знаходяться, тому що основа їх логістики – це ЖД-сполучення. Ну, дуже цікава ракета, там кажуть, що нібито змогли її провести до нашого фронтового бомбардувальника реактивного Су-24М, враховуючи те, що його вага, ну, вага вантажопідйомність ефективна до 8 тонн, а вага такої одної ракети 1300, відповідно, можна теоретично сказати, що такий один фронтовий бомбардувальник буде нести, може нести спокійно дві таких ракети. Пане Андрію, а вони встигнуть зараз перекинути усі свої склади, командні пункти? Чи, в принципі, ми можемо скористатися цією нагодою і знищити їх? Ну, ми подивимось, то виявиться швидше. Як показує практика, вони оце дуже довго можуть там збиратися. Ну, можливо, командні штаби вони і встигнуть вивезти, там головне ж нібито люди. А от складами боєприпасів і великими складами, чи от великими там ремонтними певними інженерними центрами по ремонту їх техніки, ситуація в них дуже-дуже печальненька. Напередодні Пентагон підтвердив збиття Петріотом гіперзвукової ракети «Кинжал». І, звісно, що ми також раділи, бачили навіть і фото, і відео цих уламків. А яка від цього збиття практична користь? Ми тепер будемо отримувати більше протиповітряної оборони? Чи, можливо, наші партнери подивляться, що дійсно ці ракети, якими славиться Російська Федерація, що їх можна ось так збивати із Петріот? Дивіться, в Пентагоні дійсно, от ще генерал Бен Ходжес 3 місяці тому, от після якраз після Нового року, він сказав, що найбільшою, скажімо так, помилкою розвідки армії НАТО і Сполучених Штатів Америки був той факт, що ну, дуже вони перебільшували можливості російської зброї, російської армії. Що, ну, на факт це виявилось просто дещо там перефарбоване і якимось там найсуттєвим чином модернізоване радянські технології, ну, в кращому випадку, кінця 80-х років. А от ракета типу «Кінжал» – це перша в світі гіперзвукова ракета. Вважалося, що якщо балістичні ракети, тобто це ракета «Земля-Земля», можуть збивати комплекси от Patriot PAC-3 з ракетою Erinyt контактною, яка збиває от на відстань там радіусу до 25 кілометрів оці балістичні ракети в момент, коли ця ракета вже спускається на ціль. Дуже така прогресивна технологія, проте були у всіх, ну, такі дуже великі сумніви, думали всі, що от проти кінжала жодної протидії немає. І от це дійсно є, на нього ж може бути встановлена, зокрема, і тактична ядерна бойова частина. От що це там, зброя, аналог гавні. А виявилось, що проти цієї зброї прекрасно працює система Patriot. І отут, звичайно, що були певні ризики. Ну, ви ж розумієте, що дуже в поганому, ну, дуже поганий бекграунд буде для американської зброї, яка проти російської на полі бою в Україні проявить себе неефективною і не такою, яка є кращою, значно кращою по тактико-технічним характеристикам. Поки що, до речі, таких прецедентів у нас, на щастя, не було. І от, от можливо, цей останній, єдиний аргумент, який був, так, у того ж, от у бункерного
по поводу його цих погроз ядерною зброєю, що нібито в нас є от гіперзвукова ракета, на яку ми встановимо тактичну ядерну зброю і нанесемо удар по вашим територіям. Так ні, все. Нема цього аргументу, тому що система Patriot йому може ефективно протидіяти. І я сподіваюся, що ці висновки, які отримали зараз Пентагон і наші західні партнери, вони перш за все спонукають їх до більшого надання і посилення нам, збільшення обсягів надання цих сучасних систем ППО. До речі, ми ще очікуємо на систему SMPT Mamba французько-італійської, яка також має збивати балістичні цілі, можливо, і ці гіперзвукові ракети «Кінжал». Вони поки що не іспитують. От про Петріот мене багато питали до того, як він стане на бойове чергування. Я казав, що теоретично має, але треба дивитись, на жаль, на практиці. На практиці, як і в теорії, на щастя, працює. Пане Андрію, а от, до речі, слухала сьогодні пропагандистів. Звісно, що вони не оминули цієї новини, що начебто Петріот збили їх «Кінжал». Пропоную разом послухати, що вони сказали, і обговорити, чи дійсно те, про що говорить їхній військовий експерт, может быть правдою. Вот тут в процессах массовой информации прошла фотография о том, что якобы украинцы сбили наш кинжал комплексом Patriot. Ну, начнем с того, что, в принципе, вероятность в размере 0,01% примерно, там, 0,05% сбить такой кинжал у них есть у Патриота. Вот, то есть в полной мере это сказать нельзя. Но то, что там показывали, вот эту боевую часть, сама ракета, которая зарылась в землю, и корма его видна, этой ракеты, говорит о том, что никакого отношения к кинжалу эта штука не имеет. За исключением немножко похожей части, и то такая боевая часть может быть у кого угодно. Потому что ракета, даже после сбитая кинжала, она просто по инерции переднего хода ударит в землю со скоростью порядка 3000 метров в секунду. При такой скорости она зароется минимум на 10-15-20 метров в землю. Уж, конечно, никак не будет торчать вот эта корма, там чуть-чуть зарывшаяся в мягкий, так сказать, грунт. Это раз. И характер боевой части, его повреждений как раз говорит о том, что это мало похоже на боевую часть вообще какой-то серьезной ракеты. Так что вот они еще пускают вот эту вот утку для того, чтобы доказать, что якобы их Патриот что-то может. Ну, короче, їхній кинжал зарився десь у землю на 20 метрів. Ну, дивіться, насправді цей, ну, не знаю, хто у них там виступав на ці пропагандистські передачі. Ну, раджу краще вивчати матеріальну частину, тому що комплекс Patriot по балістичним цілям працює окремо. В нього є ракета по аеродинамічним цілям, там типу літака, крилата ракета. Це ракета MIM-104. І окремо їх встановлюється до 4. Окремо встановлюється на цей комплекс, ми бачили, у нього 4 таких пускові шахти, встановлюється пускова шахта додатково, яка має на собі 4 ракети «Ерін». Вона значно менша в діаметрі, також дуже довга. Має за рахунок цього своїх аеродинамічних характеристик плюс дуже потужної стартового двигуна і взагалі двигуна, одразу ж розвиває швидкість більше 12 махів, ну це там більше 12 тисяч кілометрів, і вона працює контактно. Класичні ракетні зенітні ракети, вони працюють так, що вони максимально наближаються до цілі, детонує бойова частина за рахунок тих там уламків, які є в бойовій частині, оцих там, чим вони заряджені. Вона, звісно, ну, вражає ціль, по якій вона відпрацьовує. Ракета «Ерінт» є контактною, тобто вона за рахунок цих систем сучасної радару з активною фазованою решіткою NIPQ-65, плюс додатково роботи з супутниковими системами високої чутливості фіксації повітряних елементів, вона скеровується прямо в ціль. І вона, от як було, до речі, показано на наших фотографіях, вона вдарила на перехоплення в передню, тобто в бойову частину ракети «Кінжал», чим самим вона її пробила, вразила. А коли вони стикаються на курсах перехоплення, відповідно ціль, яка летіла оця ракета «Кінжал», в неї інерція і інерційна швидкість дуже сильно знижається майже до нуля.
Пане Андрію, і от вона отак і падає, неглибоко входячи в землю. А от ми розуміємо, що Міги-31К, які є носіями ось цих ракет, вони, по суті, ну, те, що нам потрібно знищувати в першу чергу, це така ціль, яку хотілося б навіть знищити, щоб вони не були носіями. А чи є у нас такі можливості? Чи можемо ми діставати до таких літаків навіть за допомогою тепер ось цих ракет, які нам передають наші партнери? Дивіться, насправді ми ж пообіцяли, нібито є така інформація, що ми не будемо вражати цілі, які знаходяться за межами території тимчасово окупованої території України. Звичайно, що зараз в нас, якщо от у нас є ці ракети Storm Shadow, то в нас, скажімо, є така, ну, об'єктивно така можливість є, тому що от чесно вам скажу, якщо навіть безпілотний літальний апарат, який має максимальне бойове навантаження до 100 кілограмів, це такий великий прям безпілотний літальний апарат, а їхні системи ППО не здатні йому протидіяти, їх вражати, як ми це бачили. А тут щодо дуже сучасної системи, ракети з системами, які, в якій є спеціальні дві системи для відслідковування ландшафту, плюс обходу систем і обману систем протиповітряної оборони, ну я в шанси російської системи ППО вірю з дуже великим скептицизмом. Проте от цілі такі, чи з нашого, в переговорах з нашими партнерами будуть цілі за межами території України визначені як законні для нас. Пане Андрію, вам велике спасибі за інформацію і за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Андрій Крамаров, військовий експерт, був із нами на зв'язку.